Більше мільйона тонн городини зібрали аграрії Дніпропетровщини. Тільки картоплі накупали на 600 тисяч, а інших овочів борщового набору і баштанних цьогоріч вродило на майже 800 тисяч тонн, розповідають в облдержадміністрації. Врожай збирає фермер Олександр. Каже, на полі вже років з 30, пораються всією родиною. У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове. Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза, 4 культури, і 4 культури овочів у нас. Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Збір овочів уже на фініші. Фермери закінчують зрізати білокачану. Капусту на переробку збирають комбайном, а на зберігання – вручну. До сховищ уже відправили 150 тисяч тонн кругленької. Секретами справи ділиться син Олександра Сергій. Дуже треба обережно обращатися з капустою, не кидати, треба різати дуже тщательно. Для того, щоб довше зберігалось, треба її не кидати, акуратно слажувати. Ну і хранення в холодильнику треба, щоб постійно було, працювали. Сергій обробляє землю пліч-опліч з батьком вже понад 10 років. Він тут одночасно за механізатора, тракториста і комбайнера. Крім нього в полі брат, тесть Олександра, його діти та внуки. У родині розповідають, цьогоріч врожай радує, допомогла погода. Опадів досить таки хороша кількість тут, то і врожай досить гарний був врожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під врожай хороший. А в цьому році і ранні зернові вийшли непогані. І соняшники, і кукуруза теж досить на хорошому рівні по врожайності. Окрім капусти, на фінішній прямій уже й збір соняшнику та кукурудзи, каже Сергій. Годуємо країну. Да, весною заново все починається посівна, потім обробка, потім уборка. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».